Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. А, час обіду у твоєму дні, і слухайте уважно. Він об'їздив ледь не кожний закуток України і знає все про традиційну кухню. Костянтин Грубич вже більше ніж 30 років працює на телебаченні, а зараз веде щотижневі рубрики на ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. Його історія. Дивіться далі. Він справжній дослідник традиційної української кухні. Так, пацани, йдемо на куліш. Знаєш, що таке куліш? Ні. Ні? Ага. Я тебе навчу. Свою журналістську кар'єру Костянтин Грубич почав більше 30 років тому. Та справжня популярність і любов глядачів до нього прийшла вже наприкінці 90-х. Після авторської програми «Не всі вдома». Згодом з'явилася власна кулінарна рубрика у сніданку з 1+1, яку журналіст поєднував з роботою на ТСН. Ну, алло, Людо, добрий вечір. Вечірні привітання Костянтин згодом змінив на ранкові, бо спробував себе у ролі ведучого сніданку. Сьогодні буде веселий насранок. За останні півроку у таксі лондонці забули вас 55 тисяч мобільних телефонів. Я не можу. Коротше, зараз ми дивимося всі наш прес-огляд. Щирість та безпосередність перетворили журналіста на народну зірку. Як часто ви заходите в метро? Щодня. Відкриваються двері на Майдані, я заходжу, і там стоїть хлопець. І каже, а що, знаменитості в метро їздять? А я сказав, типа, у мене десь є машина. Так, швидше і зручніше. Та телевізійник, у якого за спиною більше десятка авторських програм, ніколи не втомлюється вчитися. Колись вважався хорошим журналістом, а зараз вчуся і не соромлюся в цьому зізнатись. Новою авантюрою для Костянтина стала і його рубрика «Польова кухня» для ТСН «Тиждень» з Аллою Мазур. У своїх експедиціях він об'їздив ледь не кожен закуток країни, де дізнався найколоритніші місцеві рецепти. Досліджував не лише українську кухню, а й самих українців. Якою ж стравою Костянтин здивує глядачів твого дня? Дізнаємось за мить. За вас мої цуцики. Тож, сьогодні, перед новорічним обідом на кухні твого дня, готуватиме спеціальний кореспондент за тиждень Костянтин Грубич! Євробачення, розумієш, виходить Україна. Слухайте, ну це такі несподівані кульбіти ви мені підготували. Мся буде жорстоко. Але чекай, наче не з собою це було. Наче не зо мною. Я не почув, що він там в кінці сказав, але про метро це чиста правда. Навіть зараз я думаю, господи, я спотикаюся, 10 хвилин до ефіру, тут кухня стоїть, все. Але я думаю, все буде добре. Ну, так, не давай. Просто буде, я знаю, що, тому що це передноворічні дива. Я сьогодні достоюся за цією посилкою на пошті. Я а що за посилка? Так, коротше, ну подарунки, розумієш, а там не от таких розумних, тисячі людей. Кажуть, у нас захлинається пошта. А, ти маєш на увазі в останні доставка, дні, так? Доставка, останні дні, але стих. І це вже добре. Слухай, і давай ми також я сьогодні так все встигнемо. Навзаєм. Що будемо готувати сьогодні? Це ми будемо готувати, сказали, незвичайна страва, а я вирішив так. Назвали традиціоналістом, хай буде традиційне. Який Новий рік без олів'є? Давайте покажемо мільярдний раз, як робити це олів'є. Але це ж таки якесь несподіване. Що? Ну там сказали, якийсь секретний буде інгредієнт. Ну, секретний інгредієнт. Знаєте, я ж готував нещодавно сюжет про лікарську ковбасу. Ось в останній випуск з Аллою Мазур. Було діло. Заключний. І там Наталія Самойленко, небезізвісна вам дієтологиня, ендокринологиня. Я кажу, так що ж робить з лікарською в олів'є? Вона говорить, замініть відварним м'ясом. Я, до речі, так зроблю постійно. Та от і ми так зробимо. Ми ще сьогодні майонез будемо готувати. А ще, Володя, знаєш, ще секретний, не секретний. Трошки ковбаски взяв з собою, ні? Я вже пороздавав. А давай рецепти зараз продемонструємо нашим глядачам, щоб вони могли доєднуватися, готувати разом з нами. Почнемо з салату олів'є. Почнемо з курки. Що значить тому з курки? Тому що курка, вона довше готується. Це теж традиційно, ну, але... добре, давай тоді з курки. Будемо запікати ще курку. Так незвично, що ти готуєш в такому гарному вбранні. Особливо оце ось, як це називається? Так, дивіться, для того, щоб запікати курку з яблуком, це спеція, без якої нічого не вийде. Так, нам необхідні курка, яблуко, гірчиця, яблучне повидло,
італійські трави, сіль, перець і паприка. Щось забув? Правда, можна італійське замінити нашим карпатським якимось збором, або навіть чебрецем, який під хатою росте. Все, почули. Ребята, найголовніше, щоб була курка. Курка все, є. Курка є. Ви подивіться, яка вона презентабельна. Якщо не вийде, ми просто запечемо курку і з'їмо, так? А ти часто, слухай, часто з їжею розмовляєш? Часто. А відповідає інколи? А я навіть цього не помічаю. Ну, просто так постаралися. Ну, подивись, ну що з нею робити? Ну, думаю, а дійсно, що з нею робити? А що з нею робити? Да. Треба зробити соус. Для того, щоб ми будемо запікати її в рукаві. Можна я оце? Я розумію, що художники старалися, але це діло ми зараз. Та, звичайно, прибираємо цей тім'ян. Оці горішки, горошок, він нам не потрібен. Нам треба заколотити соус. Давай. Соус. Ось дивися. Повидло. Ці штучці. Ось так, ну, повидло, яблучне маємо. Яблучне повидло, це мій секретний інгредієнт. Ложка, ви тут орієнтуєтеся краще? Де ложка там. Ложка. А що це таке цікаве? А це? Я думаю, що це гірчиця. Зараз перевіримо. Це мед. Ось. А чи це мед? Мед, мабуть. Ні. Має це мед. Мед. Це? Що це? Це якийсь соус, мені здається. Може, це вже готовий соус? Не знаю. Ще раз. Давай. Я теж хочу. Просто перевірити, так? Потрошку беремо солодке. Так, я помню. Це гірчиця, але гірчиця з медом. Це, мабуть, а можливо, це гірчиця. Вже готове. Гірчиця вже з цим соусом. Можливо, але ж треба людям показати. Так, да, це вже готовий соус. Так, це готовий соус. А чому він у нас? Вони думають, що ми не професіонали. Стасі, можеш їсти. Ми все покажемо наживу. І обов'язково дати сюди олійки. Так, олійки. І колотимо. Будь-якої олійки чи там? Можна оливкової, якщо є, то оливкова краще. А у вас є на господарстві оця... Те, що мазочу цей помазок. Так, давай знайду. І знаєш, що ще треба? Що треба? Вова. Ау. Тимур у нас просто дівчинка просто у нас красива, фея, правильно, Стасі? Стасі? Я? Ні, нічого. Так. Я просто думаю, чим вас припахати. Яблучка, це нам треба яблука. Костя, ти собі навіть не уявляєш, наскільки вони професійні незаважальники. Да, найкраще робимо це. Да, вони просто ідеально виконують це завдання. Ще ми добре їмо. Володя, треба яблука. Треба яблука, треба підгодовувати. І ось яблука бери. Скільки тобі яблук потрібно? Та штуки три. Скільки сюди влізе в цю нещасну курочку? Ні, вона буде щаслива, найщасливіша курка. Дивися, о! Господи! Так, слухай, ти коли-небудь рахував, скільки за всю свою кулінарну журналістську кар'єру ти страв приготував? Слухай, ну це така, ну я ж не збираюся на покой. Ніколи не рахував. Ну досі, я маю на увазі. Це більше, ніж 150 тисяч мільйонів. Ні, це більше, ніж тисяча, можливо. А тисяч... Але як не відкриєш книжку, як не поїдеш кудись в село, знову щось нове відкривається. І не те не так робиш, і люди починають повчати. Вони ж всі такі грамотєї. Туди не те поклав, там не так зробив. Це все в нашому селі роблять так, а в іншому по-іншому. Як ти хочеш, щоб я почистив яблуко? Я хочу, щоб вони шматочками були, ці яблука, щоб сюди запхнути. Тобто шкірку я зрізаю зараз. Шкірку... Чи залишаю, кажи? Можна залишати. Ну, давай, ну вони помиті, ці яблука. Вони помиті, ці. Правда, зимові яблука, я б радив взагалі шкірку знімати. Добре, давай я буду знімати шкірку, не питання. А є якась трава, яка тобі запам'яталася на все життя? Ну, серед тієї більше тисячі, яку ти вже готував. Дуже мені запам'ятався банош. Це довго розказувати, але так, де помазок? А хто готував? Я готував. Щойно був у тебе в руках. Щойно був у руках. Ви бачите, що значить дива. Тримай. А часто буває таке, ну як на телебаченні, там щось готували так довго, класно і все, і вже треба куштувати, а така фігня вийшла. Ні, чекай. Такого ніколи не було. Я такого не пам'ятаю. Дивіться, я вам зараз розкажу про банош, треба дуже гарно обмазати оцю курку. Знаєте, якщо не хочете солодко додавати, ну, наприклад, варення, так, або мед. Я мед не додаю, тому що, знову ж таки, дієтологи кажуть, що мед не треба запікати після 62 градусів, починається там негаразд. До речі, Гліб Репіч сказав, що це міф. Це неправда. Ну, от хто його знає, там правда, де неправда, але від гріха подалі. Від гріха подалі, хто біохімік? Біохімік Гліб Репіч, він наш постійний експерт. Він прекрасний хімік, але, знаєте, він сказав, що треба їсти плавлені сирки.
Він мені сказав, що можна їсти, але не бажано. Ні, дивися, між можна і треба їсти, все ж таки є різниця. Велика різниця. Я бачу, ви лобісти Репіча, Глібе, з днем народження, з Новим роком. Ми любимо всіх, хто у нашій студії знаходиться. Я замінюю мед в даному разі варенням, таким густим або повидлом. Воно буде дуже круто. От, обмазали. Якщо не хочете солодкого, то достатньо оливкова олія, або на крайній випадок наша соняшникова, і паприка, і сіль. Отак зробили отакі рідку намазку і обмазали курочку. Все. Да, слухай, тебе знають як дослідника гастрономічного, але ти досліджував не тільки гастрономічні якісь нюанси, але й людей, які це готують. Хто найбільше запам'ятався тобі? Ми зрозуміли, що страва – це банош, а людина? Про банош ж я не розказав. Їх тисячі. Їх людей. Мені дуже запам'яталася і стала подругою. На жаль, вона вже покійна, Марія Стефанія. Угу. Пам'ятаєте, була звичайно, така? От, вона знахарка, цілителька, угу. Дуже хороша людина, дуже напобожна і так далі. Вона багато чого, вона просто людина унікальна. От душевна. І як вона мене послала, Костя, а ми коли робили «Смачну Україну», ми їздили, Пономарьов був в студії, у себе на кухні, там він фронтмен гурту «Смачна країна» Саша Пономарьов, а я так на підпівках, оце, їжу в поселах, ага. На Батьківщину зірок. Так мала бути Марія Стефанія, я поїхав в Миколаївську область, село, вже не пам'ятаю, Південно-Бузький район, і каже, зайди в двір і шукай, де мій пуп закопаний, під якоюсь там грушею. Що ви вже... вибач? Ну, пуп, знаєте, коли людина... А ти ж саме за цими приїхав. Я за цими приїхав. І я оце як зміноіскателем, де тут пуп Марії Стефанії закопаний. І засіди по-різному розповідають. Тут, під цією грушею. Ну, коротше, все, що правда, що десь тут в радіусі 10 метрів був цей пуп. Ну, коротше, вона така була задоволена. А ось він, так? А потім з другом дитинства, з паном Горошком, над Інгулом. Отаке, ми варимо шурпу, і оце реве та стогне інгул широкий, я це не можу. Люди всі прекрасні. Так що помянемо Марію Стефанію, дуже хороша людина, а так, ну кого не візьми. Я передружився через цю їжу з половиною України. Да. Який ти все ж таки розумник, молодець. Їжа зближує, бачиш? Дуже. Скільки запікатиметься курка, бо хочеться ж скуштувати ще в цій Я думаю, що вона-то запікається, якщо 180 градусів, то десь годину. Ні, ще поки не запікається. Ти бачиш, якраз 20 хвилин лише. Скільки? 40. А ми трошки більшу температуру дамо. Дивіться, я вже прискорюю. Ми все одно не скажемо, якщо вийде погано. Ми завжди кажемо, смакова. Ми завжди кажемо правду. У нас ще дискусія йде, що робити на Новий рік. А хто буде готувати? Я сьогодні вкупі, як це? Це ж колективна творчість. Ну, шеф, сушеф, у нас все як має бути. А хто шеф, хто сушеф? Як вийде? Як виходить? Як настрій? Я ідейний цей керівник, а вони є. А є якісь страви, які завжди є на твоєму столі новорічному? Завжди є шуба, як це не звучить. Олів'є ситуативно, коли як. В цьому році захотілося олів'є. Все якась масовий психоз, всі хочуть олів'є, і наша родина теж захотіла. Щось таке масовий психоз спостерігається щороку. До шуби я не стосуюся. Це Світіна прерогатива. Мою дружину звати Світлана. А в неї традиційний рецепт, чи, можливо, є якісь свої секретики такі? Дуже традиційний. Я так думаю, що традиційний, але відрізняється... Ви про олів'є чи про шубу? Про олів'є. Ну, шубі нема колбаски, не так, про своє. Шуба вже не в тренді. Фірма «Свята шуба». У нас в Полтаві кладуть до шуби яйця. Вона цього не розуміє. І оце у нас, скільки вже років, 20 з гаком, ну те, що суперечка, а така дискурс іде, чи йде яйця в цю шубу, чи ні. І чи треба кожен шар шуби майонезом цим промащувати, чи не треба. От ти як робиш? Я шубу не роблю. А олів'є? Сьогодні зранку Тіну Кароль слухаю так боковим зренням, а вона каже, ну як же ж ти відучила свого Вініаміна від олів'є? А він не знає, що таке. Геніальна відповідь. Супер. Ні, я шубу не роблю, а от олів'є я ідеально роблю. От просто фантастично. Колись вам зроблю теж. Сьогодні перевіримо. От і перевіримо. Так, дивіться, ми вже фактично основне зробили. Де цей рукав? Я ж тут як гостяк, я розумію. А давай спочатку продемонструємо, скільки яблук ти напхав, вибач, будь ласка, нафарширував. Слухайте, а що ми оце наробили? Воно у нас... А це ми з'їмо з Тімом. А його можна дати в олів'є.
Та ми з'їмо це. А це буде хороше доповнення. До речі, деколи готують так, олів'є з яблуком. Ви приймаєте таке? Да, звісно. Хоча там уже, я знаю, що дизайн намалював, уже там немає яблук. Ну зате ви... У нас знаєте, все про життя. Життя прекрасне тим, що воно дає сюрпризи. Це несподіваний. Яблок кудаю, викидати. Ні, свини викидати нас нічого, тут нічого не пропадає, не треба нічого викидати. Костя, вже люди пишуть, кохана і кохана і пише. Запрошую Костянтина Грубича до Запоріжжя і червоне сердечко. О, а Запоріжжя який район? Тому що та яка різниця? Коли кохана пише. Ви знаєте, яке це Запоріжжя безкінечне? Ну так. Є правий берег, лівий берег. Кохана і напишіть який район. Ні, справа в тому, що якщо і кохана Іра, і Інна вміє готувати, і якщо вона мені напише рецепт і так далі, то тоді приїду. Разом з жіною. Кохана Інна, що там запрошує. Боже, який ти молодець. Я маю це показати, Костя, дивись. Який молодець. Кохана І каже, що нагодую смаколиками на будь-який смак. І можемо побачити ці смаколики прямо зараз. Ось вони. Але все ж таки. А, це печиво. Дніпровський район. Дніпровський район. Дніпровський ковбас. Кохана Христина. Ну що, в Дніпровський поїдеш, Кость? До коханої І. На бутербродики. Скажу. У мене зараз проблема, руки треба помити. Це треба замотати. Так, що тобі треба, скажи мені, будь ласка? Треба, щоб вода пекла. Вода там не чи? Вода, там вода, це бутафорія. Давай ти просто візьмеш так. Так, декілька серветочок, будь ласка. Так, є. Боже, про банош, не забудьте про банош, це така історія. Так розказуй. Так розказуй, це інтрига якась. Так як ми тоді не зробимо оце, треба або розказати. Знаєш, або... я тоді щось інше пропоную. Ну дивися, сьогодні ти такий гастрономічний дослідник, був проєкт «Смачна країна». Є кулінарний ютуб-канал, якщо не помиляюся. Друга, що ти таке помиляєшся? Вже без 3000, 100 000 буде. Ну, так. А ще вів проєкт «Польова кухня», давай просто нагадаємо зараз нашим глядачам. Так. Так, а як нам її зварити в той кухні польовій? Вона згорить зразу чи ні? Ні, то треба мішати. Да, я сказав, от і банош, а то кулеш. Сказав, то кулеш. А чим відрізняється банош від кулеш? Консистенція. А ні, там водичка, ні. Там молоко. Ні, о, близько, тепло, але не молоко. А що ще? Не молоко. А що ще? Щось кисломовочне. Правильно. Да. Починається на «С». Сиворотка. Сало. О, Боже, кисломолочне сало. Друга М. Сметана. СМ. Сметана, правильно. Ребята, треба, знаєте, що робити? Треба поставити сметану в такий казанок на вогонь, і щоб вона почала, ну, розділилася на сиворотку, коротше, закипіла. О, сиворотка. Потім ми туди потихеньку даємо борошно кукурудзяне. І весь час мішаємо в одну сторону, в один бік. Це принципово, не можна так класти. А робимо так. Все. Це забажання. Наша курочка поїхала. Відправляємо в духовку. Була б курочка, а приготує хто хоче. От. І до того моменту, поки не почне, вона дуже швидко загустіває, поки не почнеться виділятися жир, масло оце. І тоді фактично готово. І тут треба знати просто густину, скільки. Якщо вже дуже густе, можна розбавляти водичкою. Бо знаєте, в Карпатах сметана вона така густа, це не те, що з, не буду називати, ну, да, можна з магазину. От. Воно таке, а яка історія, що, я ж вам казав про банош, був в Карпатах найвідоміший мольфар Михайло Михайлович Нечай. Ну, багато хто його знає, його вбили в кінці кінців за всі його передбачення. От. А ми з ним журналістські стежки привели до нього. Можна сказати, що він був мій приятель. І от коли почалася «Смачна країна», і в гостях до Пономарьова мав прийти Вірастюк Вася. І він сам з Франківська. Думаю, ну що з Франківськ на батьківщині приготувати? Банош. Поїду, аж де? А мене ж друг там є, Нечай, колоритний, мальфар і так далі, і так далі. Ну, коротше, для картинки дуже гарно. Чекай. Три крапки, продовження цієї історії ви почуєте за декілька хвилин. А ти сказав? Привіт. Ми продовжуємо на нашій кухні. Спеціальний кореспондент ТСН «Тиждень» і дослідник української кухні і традиції Костянтин Грубич. Готуємо перед новорічні страви і історію розповідаємо. Ти почав розповідати курочка про печеться, банош. Олів'є ріжеться і про банош. Так от, да. Михайло Михайлович Нечай запросив
приїжджайте, мольфар. Я тобі покажу, як робити бануш. Ну ми ж приїжджаємо вже підвечір, 7 година, вже смеркається, вже таке літо, осінь. І він каже: я не буду показувати, я не хочу. У нього щось настрій не той. Тобто він сам запросив, а потім каже: ні, не буду? Ні, я напросився, він погодився, але ж ми приїхали. Я думаю, як же, що ж робить? Він каже: хлопці, їдьте в Яворів, а до Яворова по горах 10 кілометрів, там вам покажуть, як робити бануш. Взяв дудку отаку, тру-ту-ту-ту-ту-ту, і ми як побиті собаку це пішли. Правда, він мене напоїв цим цілющим напоєм, ми це все зняли. От, їдемо в цей Яворів. Вже ніч. Злива, 9 годин вечора, а в Карпатах, якщо ніч, то це немає там. То це ніч, то це абсолютно. І ми ходимо по хатках, стукаємося в двері, пустіть. От уявіть, що телебачення, просто покажіть нам бануш. Ну, одна, друга, третя господиня відправляють туди, йдіть до сусідів, врешті-решт нас пускають. Ми розставляємо свої бебіки, там всю камери, те, показують чудово приготування, це був шикарнючий сюжет. А потім виявляється, так ми вас знаємо, тому що ви колись у нас в хаті знімали, як робити ліжники. Клас! А я вже забув, це було там 10 років до того. Так що нічого просто так в житті не буває. Так, чудово. Це правда. Оце крутезна історія. А чому йдемо до вас? Костянтин Грубич вже все приготував, уявляєте? Давайте просто нагадаємо ті рецепти, які Костянтин Грубич втілював в життя. З тобою, щоб я сам один... Ти допомагав, нічого ні, такого. Ні, ти взяв на себе картоплю, яку я не дуже люблю різати, молодець. Так, увага на екрани, зараз почнемо з курочки. Ні, курочки, яку ми запікали з яблуками. Подивіться, яка красуня. Красуня, дуже. Справжня. О, що значить наворожить на неї? Так, можна вже ставити на стіл? Так, можна, до речі. Курку ми приготували доволі просто, нам необхідні були курка. Яблука. Змащували це все. Паприка, олія, гірчички трошечки і сіль. Так. Це, змастили це все в руках. Ну і спеції, всякі трави можна, італійські, українські, як ви хочете. Так, ну ви знаєте, магію телебачення, курка знаходилася в духовці приблизно годину, але ви не помітили, як ця година промайнула, тому вже є готова курка, все чудово. Далі олів'є. Олів'є? А олів'є вживу все зробилося. Да? Так? Так, правда. Тут всі інгредієнти ви побачили. Там горошок, яйце, картопля, на заводі морква. Зробили. Так. Тут найголовніше, що ми зробили самотужки власними ручками майонез. Да, і я раджу зробити це все вдома. Тому що немає емульгаторів. Емульгатор – це яєчний жовток. Це суміш олій, бажано брати 150 грамів оливкової, 150 соняшникової. І потрошечку вливати, по крапельці. А вже потім. Хороший міксер треба мати. Ваш міксер я приймаю, чудово. І от взяли яйце, додали туди трішечки сік лимона, вичавили ложечку одну чайну гірчички, потім чайну ложку солі і бальзамічну оцту. Трішечки. Так, для смаку. І починаємо це все колдубасити міксером. І потихеньку вливаємо ці олії. І ми на ваших очах твориться диво. Воно перетворюється з такої жижі у такий пасту, таку класну, таку пахучу. Ну, коротше, я вже починаю щось, я вас надихнув, щоб новорічний вечір робили самотужки майонез. Менше слів. Можна? Давай. Час їсти! Ура! Так. Слухайте, а цей фартух можна зняти чи як? Тримай, будь ласка. Вау. Так, ну що, давайте. Займайте місця. Я вас тут зібрав недаремно. Костю, будь ласка. Займайте свої місця, будь ласка. Так, перед тим, як ми будемо смакувати, друзі, у мене для вас є, ну, новий рік, да? Костю, присідай. Я пропоную, так? Чекай, просто перш ніж починаємо смакувати, тут ваша олів'єшка, а тут моя олів'єшка. Ні, бо я там на кухні лишилася, просто щоб ви розуміли, так? А у мене є... Наче ж цей рік закінчується вже цієї тваринки, так? Друзі, я вас зібрав недаремно. Отже, у нас є такі печива із, ну, скажімо так, вашими, можливо, мріями, можливо, цілями на 22-й рік. Давайте їх розкривати. Давай. По черзі? По черзі. Давай. Почну я. Давай. Якщо ви не... Моя гра, мої правила. Давай, так? Давай. Так, відкриваємо. Десь там має бути. Ну, я зараз їсти не буду. Це млинець якийсь. Це млинець. Я ламаю, дістаю своє передбачення. Тільки у твоєму дні. Так. В новому році навколо тебе буде купа жінок. А що, бракувало чи що? Цікаво. Буде ще більше. Стася, давай. Я. До речі,
ігри за столом – це тренд. Тренд. Це навіть важливіше, ніж це все їжа. Давайте дізнаємося, що у Стасі. Тебе чекає поповнення? Боже, збав! Вовчик, так. А Богу водніше? Ні-ні-ні. Вовчик, діставай своє передбачення. Так, хвилиночку, я намагаюся. Воно його з'їсть зараз. Так приготував. Це якісь такі налисники з Житомирської області, мабуть. Довго їхали, так? Так, в новому році штанці стануть довшими. Тебе почули. Щось хороше було. Для тебе в мене теж є передбачення. Я навіть тут є в цьому святі життя. Ану. Дивіться, яке тісто крихке. Так, читай, що написано. Кажи. І що там? Кажи. Кажи. Я не можу читати. Ти новий ведучий твого дня. Ти новий ведучий твого дня!